Вітаю в ефірі «Файного ранку» новини. Сьогодні відбудеться ЗНО з англійської мови. На Тернопільщині на нього зареєструвалося 1996 осіб. До пункту тестування абітурієнтів допускатимуть від 10.15 до 10.50. При собі необхідно мати оригінал сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт, запрошення перепуску для участі у ЗНО. Зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться об 11 годині. Абітурієнти мають право мати 2-3 ручки чорного кольору і прозору пляшку з водою, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. Особливості тестування з англійської, як і з інших іноземних мов, є те, що буде один із видів мовленнєвої діяльності – аудіювання, буде задіяна відповідна техніка. Попередньо, напередодні тестування, старші інструктори проходять відповідний інструктаж, вони знайомляться з технікою, правилами користування цією технікою. І сподіваємося, що і персонал, і сприятливі будуть умови, а саме наявність забезпечення електроенергією безперебійне. Наступний тест ЗНО пройде 30 травня з фізики. На нього зареєструвались 465 осіб. Тести з історії України складатимуть 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. Уже 6 червня ЗНО складатимуть із біології. Складати цей предмет виявили бажання 1794 особи. Наступні іспити ЗНО стартують 11 червня з географії. Їх складатимуть 2615 осіб. І ЗНО з хімії відбудеться 13 червня для 462 осіб. Сьогодні через ремонтні роботи кілька тернопільських вулиць будуть без світла, а саме з 9.30 до 12.30 за адресами вулиця Спадиста, вулиця Куток, вулиця Чумацька, 43-79, з 14 до 17 години за адресами вулиця Чубинського, 2-4-5 та вулиця Вербицького, 1-3-4-5, 6-6А, 7-8 та 10. Про це повідомила прес-секретар Тернопіль-Обласної «Обленерго» Наталія Лисак. Екомарафон розпочали у Тернополі. Сьогодні другий день – день без пластику. 10 його учасників від учора відмовилися від використання поліетиленових пакетів. Вони заміняють їх торбинами з тканини. Зініціювала екомарафон керівник благодійного фонду «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. Більше у сюжеті. Це тернополянка Ірина Барна. Вона долучилася до екомарафону. Я сьогодні йду на роботу, озброєна своєю сумкою, вона не надто велика, так зручніше, але хочеться залишатися жінкою, тому не все, що я хотіла, я поклала, тому я використовую, маю сьогодні екоторбинку, в яку я поклала, ну що я поклала, свої записи, наприклад, доповідні, що я ще маю, роздруківки методичних розробок, я ще маю ключницю, ну і ще маю сонцезахисні окуляри, без них ніяк. Я перейшла на торбинку полотняну ще з тої точки зору, тому що я її можу попрати, я не використовую кожного разу 3-5-2 там гривні. З другого боку, у мене немає проблеми, куди її утилізувати. Це тернополянка Наталія Лісова іде до магазину за продуктами. Від сьогодні відмовилася від використання поліетиленових пакетів. Наклеєчку можна наклеїти зразу на овоч, не використовуючи жодного поліетиленового пакетика, які тут покладені, є ось тут і повішані. Це набагато спрощує, знову ж таки, і захищає навколишнє середовище, оскільки цей пакетик буде розкладатися 100 років. Ми тільки за те, що в нашій державі було найближчим часом обмеження поліетиленових пакетів. Ми можемо запропонувати різноманітні паперові торбинки найближчим часом. Я сподіваюся, можна буде запропонувати різноманітні полум'яні, той полотняні і всякі такі торбинки. Свідомі люди зараз відмовляються від поліетиленових пакетів, не стараються брати з собою там різноманітні паперові пакети багаторазового використання, а також вони можуть мати полотняні різні сумки. Дебільше людина, якщо їй дають, може, поліетиленний пакет, вона каже, мені це не потрібно, я маю свій.
пакет потрібен? Ні, дякую, оскільки в мене є свій. Відмовляюся від пакетів. По-перше, це є набагато дешевше, оскільки екоторбу можна багато разів використовувати. І таким чином я підтримую екомарафон і дбаю про навколишнє середовище. Пакет у нас доволі такий, скажімо, легко рветься, а екоторба може витримувати набагато більшу вагу. Завтра учасники акції замість паперових стаканів і пластикових пляшок планують використовувати скляний керамічний посуд і металеві термоси. У середу ми, йдучи на роботу, збираємо сміття по вулиці. В четвер в нас день йти на роботу пішки, незалежно від погоди. В п'ятницю у нас день сортування сміття домашнього. Пластик, папір і скло. У суботу ми маємо екоприбирання. В неділю в нас такий день відпочинковий, і ми задумали дивитися фільм на екологічну тематику. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. Ідея екомарафону, каже Ольга Гордієнко, виникла у неї на початку цього року. Це один з екологічних заходів, що проводять члени благодійного фонду «Єднання поколінь». Цього року більшість заходів, за словами Ольги Гордієнко, матимуть екологічну тематику. Чотири сотні учасників з Тернопільщини та Хмельниччини візьмуть участь у 18-х змаганнях «Козацьке коло», які проводять в рамках районного етапу Всеукраїнського дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл-Джуран», які проведуть у селі Молодьків Лановецького району. Учасники змагатимуться у знаннях із історії, спортивних естафетах. Захід приурочили до Дня Молодківської трагедії, повідомив співорганізатор змагань волонтер Володимир Мосейко. Під час цього буде дійство, буде звітування корінів, покладання квітів біля меморіального комплексу. Після цього почнуться змагання по системі «Сокіл-Джура». Орієнтування на місцевості, стрільбу. У 1943 році нацистські війська спалили село Молодків на Лановеччині та розстріляли 617 його мешканців, серед них 92 дітей. У 1985 році в селі був споруджений меморіальний комплекс, повідомив співорганізатор «Козацького кола» Володимир Мосейко. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8 годині.